Військовослужбовець Михайло Копитко, який наразі перебуває на передовій, на інтерв'ю по відеозв'язку не погодився з міркувань безпеки. Його мати Наталія розповідає, перед іспитом син готував доповідь на захист на картонній коробці, яка трапилась під руку. Там ручка знайшлася і ніяких зовсім ні зошитів, ні аркушів таких більш-менш. Він розірвав велику картонну коробку і весь свій виступ записав на тій картонній коробці. 2 червня позвонив увечері і на емоціях розказав, що мам, зв'язок був поганий, виліз на якусь установку там, здавав іспит. Рішення сина підписати контракт прийняли нелегко, каже мати. Про контракт він нам говорив уже з рік. Ми відмовляли, і в кінці січня ми здалися. Ми бачили, що ми мусимо його підтримати, бо інакше це його рішення, і він від нього не відступить. Михайло з дитинства любить читати, каже Наталія, і показує книги, які він передав їм перед поїздкою на фронт. Він каже: мам, передам вам посилку. Ми поїхали на нову пошту, і там було 15 кг книжок. І оце всі кошти, які ми йому надсилали протягом 1,5 року, що він служив в армії, він їх всі тратив на книжки. Про те, що захистом дипломної з передової Михайло прославився, його мати дізналась із соціальних мереж. Коли читаю коментарі, які пишуть люди, чужі люди, зовсім незнайомі, коли пишуть: дитино, повертайся, живи, коли пишуть, що слава нашим воїнам, пишаюся своєю дитиною, так як пишається кожна мама своєю дитиною. Не відмінник, але наполегливий і старанний. Так про Михайла згадує його перша вчителька Ніна Іванівна. Ця наполегливість і старанність залишилася в його характері до сьогоднішнього дня. Також говорить, в школі Михайло був тихим і скромним. Армія додала хлопцю мужності, каже його однокласниця Ілона Чіпак. Дівчина говорить, знала, що однокласник служить, і була здивована кількістю публікацій в мережі. З кожною публікацією гордість переповнювала ще і ще, тому що це однокласник і дуже хороший друг. Чуйна людина, до якої можна завжди прийти, він вислухає, підскаже, допоможе якось, підтримає. В дописі викладач університету написав, що поставив Михайлу 4. Його мати Наталія каже, сподівається, що оцінка дійсно заслужена і син на неї вивчив. Діана Колесник, новини на Суспільному, Хмельниччина.